я була на Шрі-Ланці, до речі, дуже класно. Дуже що, дивимось продовжити? Це там пікунські збираються, коло Шрі-Лану. Є? Їх там 60. Розкажіть, будь ласка, що за тітушки, де їх збирають? Ну, я почув, що я вночі чергував під Кабміном, прийшов. Відпочив, коли побачив по телевізору новини, що перекрили станції, і від Беркут під'їхав, чи там спецназ. І я поїхав, вийшов на станцію метро Площа Толстого. Коли я виходив, бачу, так по троє стоїть чоловік 60 тітушок. От. Потім я вже тут на Майдані, коли ділився таким своїми спостереженнями, то одна студентка, вона із інституту, Лесі Українки, там також колона входить. Це така інформація, але влада вже щось готує, щось вже влада хоче. І що це за влада, якщо в неї є спецназ, є міліція, і вона ще, як то кажуть, залучає до своїх вирішення своїх проблем оцих бандючків. І більше, погодьте, що залучає вона на ваші з вами народні гроші. Так. З бюджету наші податки, ми платимо податки, а вони кормлять ці хлопці тітушок. І що я ще хочу сказати, от що там за контингент, я вам можу сказати. Я ми подивимося зараз. Ні, я цілу ніч простояв під Кабміном, і о третій ранку йдуть двоє. Їх пропустив верху, до нас вони підійшли, сказали «Слава Україні», значить ми. І питають, ребята, а де здесь можна пиво купити? Це захотілося дуже хлопцям пиво. А як відрізнити тітушок від не тітушок? Ну, по поведінці. Он от, тільки що тут один ходив, я ще з хлопцями підійшов, бачив, воно п'яне вже ходить. Ну, я кажу, нема нічого в тебе, нічого. От і все. Ну, воно неадекватне. Я можу прокоментувати це повідомлення. Справа в тому, що це є така схема, яку міліція застосовує дуже часто, щоб мати право на втручання в ситуацію. Вони спочатку за допомогою тітушок провокують якісь події, а потім, ніби розбороняючи, роблять те, що вони собі запланували. Тому не дивно, що з'явилися тітушки. Вони зараз ці тітушки можуть, ймовірно, можуть атакувати. І міліція тоді втрутиться на повних законних підставах. Будуть казати, що ну тут же було безлад, був ми наводили порядок. Народ, ви хочете концерт подивитися? Чи хочете, щоб ми пішли, познімали тітушок міліціонерів? Що вам хочеться більше? Бачите, концерт стоїть, люди співають, хлопці співають. Що нам робити? Лишатися тут, чи ми йдемо дивитися на міліцію? Я з Богданою на кишечку. Чуєш, Едік? Там питання про другу мобільну камеру. Питання про другу мобільну камеру. У мене прохання людям, які зараз дивляться цю пряму трансляцію. Вони всі знають, що пряма трансляція є тут. Будь ласка, кидайте лінк і допомагайте людям дивитися. Ми мобілізуємо людей таким чином. Ми людям показуємо, що тут відбувається. Ми підіймаємо людей, тому що пряма трансляція допомагає дуже оперативно, якщо є за потреби йти туди, в якісь місця, які найбільш гарячі. Тому в мене прохання, в нас немає рук, ми не можемо цим займатися, у нас інші функції. Але в мене прохання, візьміть лінк і скопіюйте, покиньте на різні інформаційні ресурси. Просто пишіть, що є пряма трансляція на Спільно ТВ. Нехай люди заходять, нехай дивляться, що зараз відбувається. А ми будемо йти далі. Ми йдемо далі до Беркуту. Дивимося, який там настрій. Кажуть, що там збираються тітушки, спробуємо їх зараз знайти, тих тітушок. Що? Треба підвищувати загальну культуру населення. Якщо люди будуть розуміти, що 100 гривень чи там 200 не вирішує всього, і не варто продаватися за ці гроші. Ну реально, ну вже вам ці 100... Звертаюсь до тих, до кого зверталися, і вони, не знаю, там набирали ці бригади в Маріїнському парку. Вчора наш оператор там був. Я розказував про те, що хлопців не випускають навіть за межі Маріїнського парку, реально їх скотів туди завезли. Вони там стоять, от, слухають Софію Ротару і всякий інший російський шансон там іще слухають. Їх нікуди не випускають, вони нічого зробити не можуть. Ну, дехто тікає на Майдан, я вам хочу сказати. Я знаю, що є така група активістів з Майдану, мій Сергій знайомий запропонував дуже гарну технологію. Каже, давайте ми будемо ходити туди і забирати хлопців на Майдан. І вони, коротше, знаєте, таку хорошу, гарну партизанську тактику. Вони туди приходять, забирають хлопців, розказують, як на Майдані, забирають їх на Майдан. І ті хлопці зараз побачать, бачать музику, бачать людей хороших, спілкуються, і одразу з тітушок стають нормальними українцями.
розшарюйте лінк на спільно ТВ. Мені каже наш технічний редактор, що ми витримаємо. Нехай люди приходять, тому що 13 тисяч це маловато. Я розумію, що це резервний канал, але ми зараз ходимо тут, ми показуємо все, ми дуже оперативно рухаємося. Ми будемо показувати, що відбувається тут. Зараз підемо подивимося, що тут з Беркутом, як він себе почуває. Та я вже казала, що міліція, в принципі, я знаю, як міліція ставиться до зеків, я знаю, як вони ставляться до Януковича. Ви думаєте, чому Януковича не сприймає Путін? Та ГБшник ніколи в житті не сприйме зека, то це зрозуміло. Завжди буде знущатися. От, хлопці тягнуть їжу. Вон гречку, подивіться, тягнуть гречку для їжі, гляньте. Наші колеги. Ми дивимося, що у нас тут відбувається. Що стоїть Берко тут, бачите, автобуси. Люди стоять. Дивіться, жіночки приходять такі. Вон до кияни теж вирішили виставити свою блокаду. Не жаліють джипів. Беруть джипи, їдуть сюди і так само блокують. Але самосвали було б, напевно, краще. У кого є самосвал, їдьте сюди. Я розумію, що машину шкода. Нам шкода було камеру, але теж розуміємо, що працювати треба. Я можу прийти туди між автобусів. Добре, йдемо шукати тітушу. Кажу, десь там біля станції метро Театральна збираються. Підімте. Взагалі найкраще це не бити тітушок, а зробити з них справжніх українців. Тобто, розумієте, наша зброя – це слово. Ми маємо словом переконувати, наскільки це можливо. Вони такі ж люди, ясно, що там освіта в них трохи слабша. Зрозуміло, що в них інших цінностей, крім там як випити, поїсти. Такі базові потреби задовільнити свої немає. Але тим не менше, треба виховувати свій народ. А ви думаєте, так в одну секунду народ стане таким вихованим, люб'язним і таким справжнім європейцем? Та ні, звичайно. Хоча європейці бувають різні. Там тітушок немає, не знаєте? Не знаю, не бачу. Казала, що десь там... Тітушок завітили, що вони такі спортивні клуби. А де ви не бачили, де вони там є? Ні, вони приходили у НАТО. Хлопці спортивного, безпорядно. Ні, то таке, я не знаю, то в них таке спеціальні відзнаки. Якщо в спортивному, значить тітушка. Невже не здогадалися одягнути якихось розкравіць? Грошей шкода, напевно. Такий одяг дорожчий коштує. Ні, їх ще задача непомітно провокувати. Як непомітно, якщо ми зразу бачимо, що вони в спортивному костюмі, говорять російською мовою інколи і ідуть і п'яні. Боя. Але в основному ми ж кажемо про загал. Мені ж сказали, коли я з офісу Януковича виходив, що ти зітри з твого лоба, що ти представник регіоналів. Це все відносно. Не можна, розумієш? Треба хотів спитати, з яких вони регіонів, тому що, я не знаю, з Кияна, напевно, складніше тітушок набрати. Кияни просто за 200-300 гривень не підуть. Ні, це неправильне запитання. Просто серед киян, може, менше відсоток цієї бедлоги, розумієш? Але серед кожної сім'ї, оце мені нагадує, знаєте що? Я сам хоч інженер за фахом, але пишу книжку на цю. Бо теперішнє становище мені нагадує, як Юрій Долгорукий, це є згонь київський, якого вигнали. Та який він князь, його вигнали, він там шваль зібрав у Грохівську, князь Іван. Його батько вигнав за територію. Коли він з бандою повернувся, захватив владу в Києві. Кияни терпіли, а потім піднялися, перебили і владу цю, і його вбили. Але саме головне, його навіть заборонили ховати в Києві. Так, ви можете щось спостерігати уроки історії. Правильно, людям треба щось говорити. От вони спілкуються на історичні теми. І дуже гарна паралель з Юрієм Доголовським. У нас дійсно зрадників гетьманів. Народ потім розпинався, дав на кіл. Скажімо, вони повирали не дуже хорошою смертю, в принципі. Якщо не росіяни тоді, москвичі, чи як їх там, не московити їх тоді знищували, то наші вбивали. Зрадників ніхто не любить насправді. Якщо йти проти народу, це треба. Це самогубство насправді йти проти народу. Ну що, ми йдемо? Дивимося. Де ж у нас тут? Ви знаєте, я чесно вам скажу, народ, якщо у вас є якісь світліші речі,
яскравіше. Ну, блін, дивіться, таке оце чорне все, депресивне. Давайте, ну, гарний настрій будемо розповсюджувати. Якщо люди яскравіше вдягнені, вони дають більше позитиву. Тому що у вас є якісь інші, ви подивіться на європейці, чи вони відрізняються. Вони що роблять? Вони вдягають яскравий одяг. Це створює позитивний настрій. Це створює свою атмосферу, розумієте? І тому є сенс все-таки вдягати більш такі, ну, приємніші, тепліші, позитивніші кольори. Хлопці, а скажіть, а хто вас організував? Ми самі стали. Самі стали? А як ви знайшли одне одного? Знаєте одне одного? Ні, не одну. Вже ще раз бачите. А чого ви взагалі тут стоїте? Мені допустить провокацію. Не було п'яти на рівці. Не брали разом. Не видно кого. А скажіть, десь тут тітушки ходять? Мабуть, треба дивитися. Де їх? Ми не можемо пізнати тітушок, але ми закриті. Все, закриті обличчя, спортивні костюми. Давайте їх знайдемо, ті тітушок. Де ж ці тітушки? Наші всі дивіться, нема спортивних костюмів. Бачите, тут скрите обличчя, це репортер. Ні, це не маскуються, знявши вас. Це не тітушки. Та от немає, слухай. Ну, це ж хочу цю тітушку знайти хоча б одну. І каже, що ще тітушок навчили говорити пароль. Слава Україні! О, бачите, зразу відгукується. Це, знаєте, є у Львові така Криївка. І там, якщо так заходиш, то тебе теж каже слава Україні, та скажи героям слава. А і росіяни, і не знають, що казати на то. То їм дають, да, їм дають кварту горілки. Щоб вони вчили традиції, напевно, не знаю. Ви подивіться, я хочу звернути увагу, на яких джипах ось до люди приїхали. Це ж, розумієте, це ж наш середній клас. Подивіться, середній клас, якого зараз топчуть. Дивіться, які джипи, подивіться. На нашого. Да. Я бачив, і поярко було, звичайно. Класний піар. А тепер подивіться, які машини тут. Народ на джипах сюди шурує, дивіться, лупить прапори і блокує, тому що ці всі машини сюди приїхали для чого? Для того, щоб якщо потреба була заблокувати виїзд якийсь, то вони будуть їх блокувати, подивіться. Ну так люди під'їжджають сюди, підтягуються. Де ж ті тітушки? От подивіться. Range Rover. А я вам скажу чому. Тому що середній клас втомився від наших олігархів, які їх просто під себе підтягнули, розумієте, і роблять з ними все, що завгодно. Ну скажи, Богдане. Ну що ж, що казати, є так, як є. Люди мають певне обурення, внутрішні протести, які зараз дає вихід. Тому що, як знаєте, коли в футболі змінювали правила гри по ходу гри, поза грою і в грі м'яч робили в залежності від того, на чиєму боці м'яч, то це обурювало, звичайно, і глядачів, і самих гравців. А в нас так і відбувається. Тобто закони Беркут, розумієте, не Беркут нас захищає, а люди стоять, захищають Беркут від провокацій. Хлопці, розумієте, наші не будуть на вас кидатися, це не наші. А якщо Янукович і його люди наймають людей за наші податки, таких людей, щоб кидалися на вас, то подумайте, куди йдуть гроші з держави. Тому відбувається саме наступне. Ну а ми будемо слідкувати за це, показувати в прямому ефірі, щоб ви реально бачили, що тут відбувається. Тобто тут нема цензури, ми нічого не монтуємо, ви бачите все, як відбувається. Якщо будуть такі провокації, то ви будете бачити з боку, кого вони, ми будемо показувати обличчя цих людей. А в них, я так думаю, є родичі, в них є друзі, в них є діти. І я думаю, що обов'язково ці люди мають знати, хто провокує і для чого, і за скільки грошей. Я розуміла, що по добрій волі, безкоштовно люди такі робити речей не будуть. А я не знаю, скільки можна, як можна за гроші робити такі речі, провокувати країну на розкол. Я не знаю, як можна таке зробити за гроші. Я розумію, бо це ще були, знаєте, не українці, які це були найманці. Найманцям просто все одно. Вони сюди приїхали, відпрацювали і поїхали. Я розумію найманців, я не розумію своїх українців, які тут живуть. Невже їм тут так все класно, невже їм тут так все подобається, в них є такі
в них є така гарна робота, в них є такі умови, розумієте, що вони такі роблять, не знаю. Є такий момент, це вже по відеозаписах визначили, коли була провокація біля адміністрації президента, то речівку так звану скандували не українську, футбольних фанатів, які за межами України. Ні, я зрозуміла. Розумієш, Богдане, так, кажуть, що це росіян набрали, тому що справді це дуже складно зробити з українцями, але ну, в нас є різні люди. Я б не сказала, що ознака російська. Якщо людина говорить російською, ні, якщо людина говорить російською, то це значить. Я вам хочу сказати, ви знаєте, я за цей час зустріла стільки груп патріотів, які говорять реально російською, українською, говорити не вміють. Вони вже почали вчитися українською потроху. Тому що вони кажуть, да, ми не вивчимо, можливо, українську на тому рівні, яка буде гарною, красивою, милозвучною. Але це не абсолютно не означає, що ми не є українськими патріотами, ми живемо в одній державі. І, в принципі, якби ми знали 5, мов було б ще ліпше, напевно. І знаєте, що ще я вважаю дуже хорошим? Дивіться, моя людина є віруюча, але не належить до жодних конфесій, нехай. Але я вам хочу сказати, що мені подобається роль зараз церков, які зараз читають молитви, які намагаються зупинити це протистояння, які надають притулок людям. Я вам хочу сказати, що зараз всі церкви, як один навколо Майдану, і католики, і православні, надають людям притулок, надають чай, дають можливість поспати. Я вважаю, що це воно робить дуже велику справу. Це я мені не розумію, тут прийшли оці службу прав, як перед. Розкидайте трошки лінки по різним інформаційним ресурсам, можна взяти слеш Євромайдан, подивитися, які там новини останні вийшли на Українську правду. Розкидайте, що йде пряма трансляція, щоб люди бачили, що тут відбувається. Якщо будуть провокації, якщо буде захоплення, ми обов'язково це будемо транслювати, ми нікуди звідси не підемо, ми будемо в цьому районі. Читайте, давайте коментарі, я буду хлопцям читати. Бачите, народ повідкривав. Ви попросили відкрити людей обличчя, люди повідкривали обличчя. То вони вас слухають, зв'язок є. Так, я вам передаю привіт з Торонто. Ні, це взагалі дуже класно, що весь світ дивиться. Це інтернет дає можливість зараз дивитися всьому світу. Більше того, я вважаю, що майбутнє за інтернет-телебаченням. Чому? Тому що нам не потрібні ліцензії, нам не потрібно такий величезний штат, нам не потрібні суперкамери. Це піднімається все на телефон, на звичайний телефон. У нас просто нема грошей купити камеру велику, тільки одна, а дві вже здохло. Ми зараз знімаємо це все на телефон, і ви знаєте, я вважаю, що за цим майбутнє, тому ми будемо розвивати інтернет-телебачення, закінчиться революція, ми будемо знову ж таки збирати кошти людей, бо ми не хочемо брати кошти олігархів. Може нам допоможе середній та міркий бізнес, малий бізнес. Ми з задоволенням приймемо допомогу технікою в основному. Бо поки що ми це робимо на волонтерських началах, але в нас є класні журналісти, класні оператори, технарі, які б хотілося взяти на роботу, але для цього, звичайно, потрібні фінанси. Якщо хочете допомогти спільнобаченню, то у нас на сайті, на спільнобачення, спільно ТВ, там є можливість допомогти нам перерахувати якісь кошти, дати можливість нам потім сформувати гарну команду, вона у нас є, але нам потрібні люди, які будуть все-таки не просто після роботи там цим займатися, а зможуть це робити більш професійно. Ну вони є. І ви знаєте, я хочу сказати, що це зараз дуже важливо створити такий канал, де не буде дирекції, яка керуватиметься з боку олігархів або з політиків. А ми от зараз справді єдине, я скажу абсолютно чесно, у нас немає навіть дирекції, ми просто волонтери самоорганізовані, ми знімаємо це все. Достатньо дружня атмосфера в колективі, ми чуємо одне одного, ми допомагаємо одне одного, у нас прекрасна команда. Її хочеться реально зберегти, тому я хочу, щоб ці люди тут працювали, тобто, щоб вони працювали саме в спільнобаченні, щоб вони робили для вас новини потім, щоб ми запрошували цікавих людей, тому що концепція дуже проста. Насправді, ми не хочемо постійно робити такі, як Шустер Лайв, знаєте, щоб політики приходили і гризлися між собою. Ми хочемо насправді, щоб приходили люди, які здатні запропонувати цікаві ідеї. Тобто ми хотіли, у нас багато планів, ми хочемо робити програми, де ми будемо вирішувати питання конкретно. Тобто, якщо є проблема, то яким чином її вирішити? Будемо кликати нових людей. У нас дуже гарні зв'язки з громадським сектором і студентством. Тому ми вам обіцяємо, що ми покажемо вам ті адекватні нові обличчя, які зможуть вам допомогти. Дякуємо за підтримку. Пишіть, звідки ви є, до речі, щоб я могла переказувати людям, звідки ви. Стоять, хлопці, подивіться, як бігом самооборона виросла. Я вже хочу сказати, якщо тільки там цей ланцюжок починався з боку ЦУМу,
Такий ланцюжок вже тут. А ми зараз запитаємо, для чого. Хлопці, чого ви тут стоїте в такому ланцюжку? Поясніть людям, питають. Ми з мегафоном, ми дружно здатися. Ні, я розумію, а чому ви взялися в ланцюг, стоїте біля міліції? Щоб не було провокації. Щоб не було. Тобто ви захищаєте нашу міліцію, ми правильно розумію? Так, ми захищаємо спокій. А хтось організовував, якісь командири є? Немає самоорганізації. А ви знаєте людей, які стоять поруч з вами? Ні, не знаю. Там ви в місті робите. Ви бачите, люди перші бачать цих людей, і вони самоорганізувалися, і їм не треба командирів. Тобто ви розумієте, мені колись вчора казав хлопець, який каже, ви знаєте, тут вже стоїть другий тиждень, нічого, ніяких команд від командирів немає. То вони просто не розуміють, що народ сам може самоорганізуватися, все зробити, тож не запросить до влади тих, хто не зміг нас самоорганізувати. Я гадаю, що нам ще так місяць постояти тут. От, і народ зорганізується до такого ступеню, що просто, ну, все може бути, хто знає, може на народному вічі. У нас же є така 5 стаття Конституції, яка говорить, що влада належить народу безпосередньо. А є така форма, як вічі, коли, пам'ятаєте, були різні представники з різних міст, приїжджали представляти інтереси, і на народному вічі обирали народний парламент. А ви знаєте, я хочу вам сказати, що все може бути. Я розумію, що це трохи фантастично, але ви розумієте цю таку фантастику. О, до речі, ви знаєте, що означає цей знак? Перемога. Але це ще знак означає 5 стаття Конституції, яка каже, що влада належить народу. А ще цей знак означає... Вендета. Вендета, вторая перекликає вендета. Ну то вже влада буде бачити, або перемога, або вендета. А ви знаєте взагалі, звідки цей знак походить? Шотландці, які воювали з англійцями за свою незалежність, вони раніше... ну, знаєте, луками натягували стріли, ну там їм потрібно тетиву було натягнути, і вони натягали двома цими пальцями тетиву. І англійці їм рубали ті два пальці, щоб вони не змогли воювати з англійцями, лучниками, так. І коли вони йшли, наприклад, шотландці, бачили англійців, вони так показували їм ті два пальці, що, мовляв, ми з вами ще будемо повоюємо. Тому звідси походить цей знак. Так. Це звідси походить знак, щоб ви знали історію цього знаку. Більше того, ми хочемо забрендувати його. Скажу вам, ну не секрет, але хочемо брендувати цей знак. Оцей знак і хештег. Зараз формується група в Фейсбуці, до речі, долучайтеся до цих груп. Знак отакий і хештег означатиме, що це українська перемога, що ми тут робимо революцію, ми хочемо, щоб Україна брендувалася під цим знаком, тому що ну, ми віримо особисто в перемогу. І я вважаю, що цей знак може допомогти нам позитивно прославити свою країну. Тому зараз є створені сторінки. Дивіться, це віче, це знак з хештегом. Я думаю, що це буде наш. Знак. Йдемо далі. О, дивіться, у нас тут медсестричка? Лікар. Лікар, а скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Як ви сюди, як ви дізналися, що сюди треба прийти? У нас дуже гарний комунікативний зв'язок. Ми співпрацюємо з вся сітка, яка працює в лікарів. Алло! Телефонний дзвінок. То ви самоорганізовуєтеся і приїжджаєте сюди, допомагаєте? Так, ні, я представляю організацію волонтерів-медиків на Змахалівському собору. Ось, але ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, ну і всіх патрульнях. Ще один приклад самоорганізації. Ще один приклад самоорганізації. Я думаю, що вас ніхто не скеровував спеціально. Ні, я була на роботі, телефонний дзвінок і все. Ви відміняєте другу половину своїх робочого дня, своїх пацієнтів. Там з розумінням ставляться до того, що ви йдете волонтерити? Знаєте, люди дуже з розумінням ставляться. Я дзвоню, да, будь ласка, з Богом, бережи Бог. Дякую дуже. Ну, ви бачите знову приклад колосальної самоорганізації. От вам підтвердження з народу, що нам ну реально ми можемо самоорганізуватися. Є ідея взагалі створити український Фейсбук, якщо ви знаєте, а є там Фейсбук, є ВКонтакті, але блін, ми маємо програмістів найкращих в світі, наче друге місце займаємо. Чому б нам не організувати свій власний Фейсбук український? А не просто так для того, щоб там розміщуватися таких котиків, собачок там і ділитися своїми враженнями, а зробити його. Ну, для трансформації країни, так? Для того, щоб ми могли розвивати Україну, для того, щоб люди, які хочуть щось робити, могли це робити краще і ефективніше. Наприклад, зробити дуже просто. Розбити його за напрямками, а ці напрямки розбити на підпроекти, а підпроекти на всякі групи робочі, і щоб ми могли там реально працювати. Тому що в нас зараз Україна перетворюється такий в єдиний громадський вулик, де ми можемо лікарі об'єднуватися з лікарями, айтішники можуть об'єднатися з айтішниками. Ну так ідея для айтішників. Якщо у вас вийде щось подібне зробити, я вам кидаю ідею. Якщо у вас вийде щось подібне зробити, то ми ну, зробимо колосальну річ для України, тому що нам потрібно створити свою мережу мереж. Це той бренд, це про що ми говорили. Да, ну, мережа, скажу чесно, мережа. Ми про це півроку тому говорили, ми відчували спільне бачення, коли ми робили свою візію, ми відчували, що буде щось подібне в країні, ми готувалися всією командою. Якщо ви побачили наші презентації спільно ТВ, ми говорили про те, що наша візія є трансформація країни і зміна системи. А для того потрібно, щоб була стратегія розвитку країни.
А в нас, на жаль, стратегії розвитку України пишуть, вони просто пиляться, і з цими стратегіями немає людей. А ми хотіли, щоб була написана стратегія розвитку України самими людьми, самими спеціалістами. От, наприклад, лікарі, які такі волонтери, які організовують це все. Але ж можемо знайти лікарів, наприклад, які не просто це все організовують, не тільки лікарів, ми можемо знайти і вчителів, ми можемо знайти рестораторів, ми можемо знайти юристів, конституційників, кого завгодно. Тобто є ідея яка? Щоб стратегію розвитку України писали професіонали, щоб вони згуртувалися в групи. Тому що, ну ви розумієте, чиновники, коли пишуть, це мертве. А коли збираються такі групи, наприклад, зібралася юристи група і працює, зібралася група там медійників і спільну інформаційну політику виробляють. Тобто в нас є ідея, як написати цю стратегію розвитку України. Ми зараз групуємо, так як ми є медіаресурс «Спільнобачення», ми зараз групуємо людей, які громадський сектор, який готовий долучитися. Ми ведемо переговори з айтішниками, які допоможуть розробити цю мережу мереж. Якщо у вас є ідея, як це зробити, будь ласка, звертайтеся. У нас є пошта, у нас є там телефон на сайті. Не завжди, правда, відповідаємо, бо ми тут, бачите, на постах. Але пишіть на будь-якому випадку всі листи, які ви напишете на «Спільнобачення», всю допомогу, яку ви запропонуєте зараз на «Спільнобачення», ми обов'язково зв'яжемося, обов'язково поговоримо. Я звертаюся до представників бізнесу. Ви бачите нашу роботу. Якщо ви нам допоможете це зробити, ми зможемо зробити багато. Бо ми не є бізнесменами, ми не вміємо заробляти гроші на цьому, розумієте? Тому нам потрібна ваша підтримка. В принципі, якщо кожен хоча б гривню нам скине, то нам буде за що потім наші проекти розвивати далі. Тому що, ну, насправді, в нас люди зібралися, які вже самодостатні, які вже, ну, вже себе самореалізували. В особистому житті в нас є сім'ї, в нас є де жити, в нас є на чому їздити. Але ми не хочемо жити в цій країні з такими законами, тому ми розуміємо, що наступний наш шлях, у нас люди збираються, які вже перейшли трохи на інший ступінь, які вже працюють не тільки для себе, нам вже це не цікаво, ми вже працюємо на державу, тому що наступний крок на суспільство. Правильно, на суспільство. Наступний крок – це, по суті, зміна простору навколо себе. Коли ви, знаєте, змінюєте в квартирі, робите євроремонт, а потім ви прилаштовуєте свій двір, а потім ви просто приходите і починаєте там свій район прилаштовувати, щоб він був гарний. А то ми хочемо це зробити з країною. І, ну, ми поступово це робимо завдяки вам, тому що ви нас дивитеся, ви нам даєте якісь рекомендації. Так, дивимося, що там у нас є. О, це нас підтримку. Підтримують автомобілісти, підтримують, підсигналюють, дивіться. Тобто вони з розумінням ставляться до тих заторів, вони розуміють, що... Підпікає вона, слышиш? Ні, вона в підтримку підпікає. Та ну зачем підтримка? Підтримка повинна бути тут. Дивіться, інша студія їде. Так, підтримують, тому що розуміють, що затори, тому що... Я вас прошу, якщо ви хочете... О, ще один громадський активіст. Подивіться його в обличчя, це класний хлопець Андрій. Скажи, зараз він перерветься з телефону. Я хочу, щоб ви побачили це обличчя, тому що це... От я би хотіла його бачити в політиці реально. Скромний, він не лізе на екрани, це ми його просто піймали в натовпі. А реально робить свою роботу, і реально потім на його плечах прийдуть політики до влади. А я такого не хотіла би. Я хочу, щоб такі хлопці приходили до влади. Вони щирі. Херсон, дякуємо вам. У мене багато знайомих в Херсоні. Пенсіонери давно в інтернеті, навіть в селах. Представся, будь ласка, це вже кілька слів, що ти тут робиш, чим ти займаєшся, в принципі, на цьому Майдані. Я активіст, займаюся тим самим, що і всі. Намагаюся зробити можливими зміни на краще, а це означає, що зміна влади, уряду, і найголовніше не тільки людей, але й системи. А скажи, будь ласка, що конкретно, я розумію, що це складне завдання, а які функціональні обов'язки? Тобто чим конкретно ти займаєшся на Майдані, що ти робиш? Я допомагаю організовуватись всім, хто хоче організуватися. Тут дуже багато різної роботи, якщо почати розказувати про все, то це російською розказувати. Я розумію. Ну, те саме, що може зробити кожен. Прийти подивитися, що відбувається, проінформувати інших. Скажи, будь ласка, свою електронну пошту, тому що є купа людей, які захочуть зв'язатися. Найпростіше заходити в Facebook, шукати там або Євромайдан, або громадський сектор Євромайдану і писати туди. Я розумію. А як тебе? Скажи, будь ласка, своє ім'я, прізвище, щоб люди знали, до кого звертатися. Назвучу Андрій Когут. Андрій Когут, ви можете в Фейсбуці зараз подружитися з цим хлопцем. Я кажу, він реально класний хлопець. Реально я хочу бачити таких людей. Він реально класний. Ну класно, я просто знаю, бо ми вже не раз з ним спілкуємося і працюємо, тому... Я серйозно кажу, я буду вам показувати такі обличчя, контактуйте одне з одним, дружіть з такими людьми, тому що, ну, я реально хочу, щоб ці люди потрапили до політики, або принаймні зорганізували той громадський сектор, який зможе тиснути на політики, якщо вони не будуть приймати ті закони, які потрібні, які зможуть контролювати їх. Такі хлопці зможуть. Дуже позитивний. І реально працювати дуже. Ось такі знаки є, бачите? Це люди показують свою творчість таким чином.
я не хочу двоє тут. Ні, ну ви показуєте свою позицію, дуже дякуємо за плакат, він дуже красивий. Хочемо нової. Правильно, люди не хочуть крові, тому люди готуються. Люди не хочуть крові, знаєте, худоба, яка стоїть в стілі і добре накормлена, сита, вона теж нужнає крові. Але все одно рано чи пізно йде під ніж. Так, для того, щоб ми не пішли під ніж, ми можемо, маємо відстоювати себе. А так само організовуватися, ви знаєте, бачите, ви якщо мене питають, а що робити, я туди прийду на Майдан і хочу допомогти. Та народ, якщо ви хочете допомогти, от станете, наприклад, якщо це хлопці, станете отак от незнайомими хлопцями і будете охороняти. Потім захочете дівчина якась, може піти на кухню чи там в медпункт. Хтось може зіграти, от в мене є барабанщики, які піднімали тут людей, піднімали їм бойовий дух. Або фольклорний колектив «Фольк», які просто в метро. Ми з ними прийшли, в мене була якась колонка. Ми прийшли в метро, ми зробили там такий концерт, можете зайти на Ютубі. Я не знаю, я не пам'ятаю, як точно нас знайти, але «Фольк», по-моєму, в метро. Є в нас мікрофон і колонка, і ми цим займаємо. Хотіли купити собі мікрофон і колонку, але нас не вистачає ресурсів, нам камеру купити. Але нам допомогло, це нам допомогло поїздити по метро і піднімати людей, давати їм гарний позитивний настрій. Дуже патріотичний гурт був. Ми отримали купу задоволення з тим гуртом, який реально людям дав позитиву, який реально витягнув з метро. Тоді ще, знаєте, людей ще не так багато було на Майдані, то він пішов з нами в метро. І ми, коли як почали на метро грати, так почали розказувати, що там Майдан, та почали розказувати, які там люди, то ви знаєте, реально багато людей потім почало підтягуватися до Майдану. От наче така невелика робота, та? Наче невелика робота. Але музики зробили свою справу. Вони заспівали фольклорні, вони співають українські народні пісні, вони людей нагадують людям про нашу культуру, знову ж піднімають настрій, дають позитиву, і вони зроблять свою роботу, я вважаю, що це дуже. Дуже хороша робота. У мене прохання, якщо у вас є можливість, якщо ви зараз працюєте в соціальних мережах, дайте лінк людям, розшарте, щоб тут йде пряма трансляція. От, що тут відбувається. Я думаю, що нам треба зміститися звідси, піти пошукати. Так, нам кожен підказує, давайте трохи рухатися звідси, тут поки що все під контролем. Зараз цікаво побачити в дворах, саме на віддаленні. Так, так. Два я буду нести. Ні, нормально. Я вам хочу сказати, що тут, дивіться, як молодь стоїть, вже годинами стоять. Дивіться, от які тут калюжі. Бачите, калюжі, у нас мокрі ноги. Ой, 2004, розумієш, я вважаю, що люди мають стати мудрішими. Не такі, як 2004 році. А я думаю, що це, що зараз відбувається, очевидно, це є переосмислений досвід 2004. Ні, люди, ви розумієте, так от зразу не буває добре жити, зразу не стають європейцями. Знаєте, що я почув? Що? Я почув вчора таку річ. Поляки за 5 років виходили понад 100 разів. Тобто оця активність і готовність вийти і відстоювати себе, вона має бути напрацьованою, а не має бути якимось надривом чи поривом. Ідемо прямо сюди. Що, шукаємо тітушок, заходимо зараз з Михайлівської, дивимося, що там відбувається. Я так, чесно кажучи, нічого там не бачу. Ми зараз подивимося в найближчі двори, тому що, як правило, я вже вам зранку показувала ті двори, як правило, там люди ховаються, міліція ховається і чекає команди. От зараз ми підемо подивимося. Зрештою, я з тобою погоджуюсь, що потрібно вміти відстоювати свої права. Але, народ, якщо ви думаєте, що тільки отак от мітингуючи, ходячи на Майдан, то це от дуже мало. Знаєте, що найбільше діє на тих хлопців, які зараз там стоять і відкривають зараз обличчя? На них діє публічність. Як тільки персоніфікація, як тільки починають їхні обличчя відкривати, як тільки починають їх пізнавати сусіди. Сусіди починають рідні, пізнавати, рідні, діти. Питають, тато, а що ти там робив, розумієте? Це шалений тиск, моральний тиск на цих людей. Я в другій годині ночі, чи в третій навіть йшов по Лютеранській і розговорився з кордоном, який стояв на той момент біля адміністрації президента. Хлопці реально казали, що їм соромно, що їх будуть асоціювати з якоюсь, з жандармерією, говорячи. Дивіться, до Богдана Хмельницького, ми йдемо до Богдана Хмельницького. З режимом. А як
розкажу вам реальну історію, давайте підемо подивимося, що там в Київраді робиться в дворі. Я вам хочу сказати дуже конкретний приклад. Ну, ми якось сиділи з нашими стрільнобачанцями. Тимошка, там немає тітушок у вас? Кого? Тітушок нема? Не ховаєте там тітушок? Не ховаєте? Ховаєте. Ховаєте. Покажіть, ми покажіть живу тітушку. Ні, ну ми хочемо знати, що ж у вас тут відбувається. А ніхто там не нападає, поліції там кожен не стало. Ні, ну я розумію, але ми ж маємо подивитися, що там стоїть і нас береже. О, бачите, ми вже їх зараз побачимо. Бачите, стоять гарненько, гріються. В них ноги в теплі, в них гарне. Ви розумієте, в чому проблема? Що вони готові, у них гарна амуніція, в них ноги в теплі, в них резинові чоботи є. Це в нас немає, ми тут ходимо мокнемо. А в них все є, подивіться. У них теплі куртки. О, бачите? У них теплі куртки, вони гріються. Дивіться, як вони ходять, бачите? І там в тому дворі далі, бачите? Да, ким, да, там їх чимало, подивіться, скільки їх багато. Ось до ще дивіться автобус. Ось до. І там ще кілька автобусів за ним. Ну, ходімо далі, подивимося, яка ситуація. Тітушок нема, ми перевірили, всі свої. Так, тітушок нема, це добре. Ну, зрештою, наші люди вже навчені, що на провокації треба реагувати спокійно. От, йдемо далі. Так, нас чекає ще Михайлівська. Ну, я бачу, що браму підзачинило. Нічого, журналісти вони такі ж, вони всюди пролізуть, розумієте? Це, я б сказав, навіть не наш хліб, в нашому варіанті це навіть не наш хліб, а наша позиція. Ми ж з самого початку працювали не за хліб. А ви, до речі, знаєте, як мене тут питали, як спільнобачення взагалі створилося? Дуже, ви знаєте, просто спільнобаченці, люди дозріли до горизонтальної самоорганізації на півроку раніше, ніж все суспільство. Півроку назад просто... Ну, виникла ідея. Ми сиділи якось там, говорили про громадське телебачення, що треба ж звити. Чаювали, просто сиділи, чай пили. І думаємо, треба ж якось, щоб громадське телебачення створився якийсь ресурс, який би допомагав, був би інструментом. Незаангажований і об'єктивно. О, так. І більше того, він був незалежним ні від кого. Ми кажемо, а зараз кинемо в соцмережу клич, давайте створити громадське телебачення, спільнобачення. Ну, і навіть цього назви не було, просто сказали, давайте створити громадське телебачення. І взяли там першого травня. Створили івент в парку на Богомольця. І всі, хто тоді прийшов, там прийшло чоловік, напевно, 30 чоловік прийшли. От, ми зараз, до речі, я поки буду розказати, ми йдемо зараз на дивитися всі підворотні, що там відбувається через міліція. Подивимося, чи робить. Може прийом приїде. Я може прийом. Нема, там нормально, все функціонує підземка. Так от, всі люди зібрали. Все буде добре. Ми навіть не сумніваємося. Бачите, який знак? А що означає знак, знаєте? Ну, як би... Це означає Вікторі, перемога. Либо мір. І ще п'ята стаття Конституції, яка говорить, що влада – це народ. Так, влада – це народ. П'ята стаття Конституції. О, класно. Друзі, виходьте, коли сидиш вдома і дивишся новини, це просто капець, дуже страшно. І ми вирішили вийти на вулицю, щоб. Зараз нам наоборот така рождественська атмосфера, зараз спробуємо виліпити бабусь снігового. Давайте. Краще діда снігового. І напишіть «Go home». Все. Треба запитання. Ось такі у нас класні. Бачите, люди підтягуються. Я знаєте, що хочу сказати? Я читаю у Фейсбуці, є дуже багато доморощених експертів, які все знають про Майдан. Все знають, що тут відбувається, ні разу на тому Майдані не було. Я чому? Ну, ходили на екскурсію, певно. Ні, ну на екскурсію прийшлися, але вони знають, вони, ну, мене дивує така рівень компетентності. Ну, давайте не будемо про тих експертів, розкажемо далі про спільнобачення, бо мене дуже часто запитували, у нас є можливість, поки ми тут йдемо на іншу стратегічну манівцями. Точку, манівцями, то я можу вам про це розказати. Значить, зібралися ці 30 людей, ми вирішили, що треба писати якийсь концепт і думати, яким чином це зробити. Зібралися, і ви знаєте, ну, за цей час ми передружилися, до нас дійсно здружилися добре. Ну дехто пішов, більшість залишилося. Знаєш, як називають нас? Я читав в одному місці. Нас називають персонажі. Ці персонажі. Ну хай собі називають як завгодно, ми все одно будемо робити те, що ми робимо. Так от, ми зібралися тоді на Галявині, вирішили, що ми створюємося. Потім почалася робота, давайте ще сюди зайдемо, подивимося, що тут відбувається. А потім ми вирішили, що ну, треба ж якось назватися. І 8 чоловік сиділи, креативили і придумали назву спільнобачення. Доброго дня, а що у вас тут відбувається? У вас тут тітушки є? Що? Тітушки. Нема. Немає? А що у вас тут глянути? Тут можна подивитися, ми хочемо обстежити всі двори навколо. Туди ж можуть ховатися. Ні, дивіться, хлопці так чергують трохи, чай п'ють. Може вони хворі? Все.